5.01.2020 року Одеський апеляційний суд. У складі судді Сєєвої, секретаря Чєстесу, присутності Сміяни Ірини Степанівни, адвоката, її адвоката, адвоката-представника Ковтуна, розглянув у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Сміян Ірини Степанівни на постанову Відьопільського районного суду Одеської області 6.12.2019 року у справі про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 124 КУАП Сміян Ірини Степанівни 19.05.68 року народження, яка проживає за адресою Одеської області міста Чорноморськ, вулиця Танченська, 1-13, працює ТОВ «Черкслів» ЛТД, постановив апеляційну скаргу Сміян Ірини Степанівни задовольнити частково. Постанову Відьопільського районного суду Одеської області 6.12.2019 року скасувати. Справу про адміністративне правопорушення, передбачено статтею 124 КУАП щодо Сміян Ірини Степанівни, направити до органу поліції ВНП Одеської області для проведення додаткової перевірки. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після його винесення, її остаточне оскарження не підлягає. Повний текст постанови буде складено через 5 днів, судове засідання закінчено. Роз'яснюю учасників справи, що всі доводи постанови будуть викладені в повному тексті, кожна із сторін має право з нею ознайомитися. Зараз, для того запобігаючи наперед, розуміючи, що справа має певний інтерес для не тільки учасників справи, а й інших, роз'яснюю, що безумовно постанова суду першої інстанції не відповідає вимогам законності, містить відомості про те, що вона складена з порушенням норм процесуального матеріального права при неповному з'ясуванні обставин справи. Водночас суд апеляційної інстанції позбавлений можливості розгляду справи сьогодні по суті, тому що, виходячи з вимог КОАП, виходячи з вимог конвенції, не є тим органом, який має проводити слідство у справі. Лише після того, як органи, на які покладені за законом функції дослідження певних обставин справи, складуть протокол за наявності для цього підстав після додаткової перевірки, суд апеляційної інстанції зможе будь-який інший суд, який буде тим органом, який буде розглядати по наслідкам перевірки, зможе тоді надати відповідь про те, чи дійсно мали обставини в такому вигляді, як було складено привісно протокол у цій справі. До цього суд жодної інстанції не може виконувати роль і функцію слідчого органу, якщо вона поверхово виконана відповідним органом. Такі мотиви узагальнюючи суду апеляційної інстанції. Стосовно того, що є, я приклад наведу, ту обставину, що є начебто особи, які були понятовані у цій справі. Ви розумієте, отримання таких відомостей поза процесуальний спосіб не надає суду сьогодні можливість їх викласти і пересвідчитися, що це саме ті особи, яких мали на увазі працівники поліції, складають таким чином протокол. Тому навіть якщо це буде відповідати дійсності, це буде піддавати сумніву достовірність будь-якої постанови суду, якщо не дотримано процедури розгляду справи. Все, я думаю, що я наскільки могла, я вам поясню. Судове засідання.